Чергова сесія міської ради, прийнято десяток міських програм, звіті про виконання програми, робоча сесія, але є кілька проблем чи питань, верніше, на які, напевно, треба акцентувати. Одесити мають знати, чим живе і як ми далі будемо працювати. Зокрема, збільшено на сесії на 100 чоловік штатна чисельність органів влади. Це не просто зростання штату чиновників, це люди, які будуть безпосередньо задіяні в тих сферах, які держава на сьогодні передає на місця в рамках децентралізації. Зокрема, на День Незалежності ми плануємо відкрити новий центр надання адміністративних послуг в Маліновському районі, і ми, зокрема, набираємо штат працівників, які будуть працювати в цьому ЦНАПі. Крім того, ви знаєте, позитивно дав досвід праці з інспекторів з паркування, але їх дуже мала кількість на сьогоднішній день. За законом це мають бути державні службовці, тому ми збільшуємо кількість інспекторів з паркування, які на сьогоднішній день заплановано використовувати не лише в Приморському районі, але й в інших районах міста. Це дає дуже позитивний результат. І 20 чоловік додатково буде надано посад цих інспекторів. Крім того, нові повноваження отримали наші районні адміністрації, зокрема щодо домашнього насилля та служби у справах дітей, відповідно, штатні одиниці додаються в районні адміністрації. І ми найближчим часом очікуємо ще передачу на міста послуг з фактично РАХСів, тобто ЗАГСів, як кажуть російською мовою. Це реєстрація шлюбу, розлучень, народження, тобто це фактично ще місто буде створювати додаткові місця в кожному районі для того, щоб надавати цю послугу. Тобто разом з децентралізацією зростає кількість повноважень, нам необхідно відповідно і спеціалісти, які будуть працювати в цій сфері. Інше важливе питання – це новий заступник Сергій Миколаївич Тетюхін, який буде займатися безпосередньо як транспортом, так і економічними питаннями. Він добре себе зарекомендував, має досвід як начальник департаменту транспорту, має досвід роботи в комерційних структурах, в тому числі з зарубіжним капіталом. І депутати, ви бачите, така одностайність, рідка одностайність, коли всі фракції підтримали це призначення і вміє вибудовувати комунікацію з депутатським корпусом, і його програми завжди підтримується. Тобто, я думаю, що це дасть певний поштовх, додатковий поштовх для того, щоб ми в цих сферах, зокрема транспорт, економіки, мали певні досягнення. З важливих питань, прийнятих на сесії, це виділення 41 гектара під будівництво рульошки, нової рульошки. Це третій етап реконструкції Одеського аеропорту. Виділено на державному підприємстві, буде будуватися за державний кошт державне підприємство. Тобто, держава продовжує інвестувати в розвиток інфраструктури, зокрема, в наш аеропорт. Це безумовно, позитивно. Це дозволить збільшити, перше, саме головне, безпеку і надалі, і збільшити пасажиропотік, тому що рульошка дасть можливість інтенсивніше використовувати відповідну полосу. Надзвичайно важливе і болюче питання для всіх нас – це будівництво школи біля площі Толбухіна, так званим житловим масивом Альтаїр. Це і мій депутатський округ, і це зобов'язання, яке брав Геннадій Литруханов, коли йшов в міські голови, будівництво там школи. Тому що, ми знаємо, там виросла велика кількість житлових будинків, але соціальної інфраструктури фактично немає, школа там вкрай дійсно необхідна. Міська рада приймала рішення, і ми виділили там майже 2 гектари землі під будівництво школи. На жаль, це рішення було відмінено судом, і військова адміністрація, вважаючи, що це землі військових, подала до суду разом з прокуратурою. Були відмінені ці рішення, і ми виявилися такі, знаєте, певні патові ситуації. Єдина земля, яка там залишається вільна, судом визнано, що вона земля військових. Проведена була велика робота з військовими, держзв'язком, і на сьогодні у нас є компромісне рішення. Ми домовилися, і я віддаю належне, і насправді дуже вдячний військовим за те, що вони розуміють, що в Одесі має бути, саме в тому мікрорайоні має бути школа, це пріоритет. Безумовно, в них є житлові проблеми. Ми домовилися, що Держспецзв'язок погоджується, і ми сьогодні прийняли перше рішення, цільове призначення цієї земельної ділянки, які ми їм надаємо, в тому числі для будівництва школи. І представник, який був у Держспецзв'язку, заявив, що це позиція військових, дійсно там має бути школа. Але я думаю, що загалом це дуже прогресивний, хороший крок і хороша новина для тих одеситів, які там отримали квартири. І ми знаємо, що там і далі будується, і будуть нові будинки. Тому, звичайно, мікрорайон зростає.
Ну і паралельно, якщо вже кажемо вирішення цього питання, у нас є плани щодо реконструкції двох шкіл, які там поблизу на Толбухі, на 27-51, і там є можливість також збільшити через реконструкцію їхню наповненість. Я думаю, таким чином, такими трьома рішеннями ми і вирішимо питання щодо шкіл. Надзвичайно важливе питання, яке, мені здається, стосується кожного одесита, це створення, сьогодні ми створили комунальну установу будинок, квартиру, музей Михайла Михайловича Жванецького, і дуже вдячні сім'ї, дружині Михайла Михайловича, яка, власне кажучи, надасть цю квартиру і речі, і все, що необхідно для музею. Я думаю, що це буде місцем, яке будуть відвідувати і гості, і одесити. Ви знаєте, це вже слідуючий крок. Перший був музей Утьосова, це музей Жванецького, і таким чином будемо підтримувати славу і одеситів славних, і нашого міста.